У когось радість, у когось смуток, страх перед невідомим чи рішучість у передчутті нового. Усе переплелося на святі першого дзвоника. Для багатьох школярів зустріч зі своїми однокласниками стала першою. Цьогорічна армія шестирічок у нашому місті чимала, більш як 4 тисячі дітей. У кожного з них починається нове життя із книгою, за шкільною партою, з учительською підтримкою та допомогою батьків. Попереду 12 років навчання, які малі школярики долатимуть крок за кроком. Сьогодні наша шкільна родина поповниться на 118 першокласників, які почнуть навчання в 4 класах, де організований простір за всіма канонами нової української школи. Вчителі перших класів старалися ціле літо для того, щоб зробити простір навчальний максимально цікавим, організованим. Готувалися до школи і діти. До прикладу, Артем до свята вивчив вірш. Вирос я і вже школяр, я хвилююся весь час, адже я прийшов до школи в перший раз, в перший клас. Таке враження, що я йду в перший клас. Дуже хвилюємося. Ну, у нас дуже гарна вчителька. Ми думаємо, що все буде добре. Ми до цього налаштовані, щоб все було добре. Не менше за дорослих хвилюються і самі першокласники, але йти в школу хочуть, каже шестирічна Саша. Я ні з ким не познайомилась, але з моєї групи ще є 4 дитини. Я хотіла йти в школу, тому що школа – це весело. Загалом у першому А навчатимуться 28 учнів. Класний керівник Анна Томашевська жартує, вона вже у 9-й іде в перший клас. Попри великий досвід, у Нуші дебютує. Тож до нового набору готувалася. Ми проходили всі курсову підготовку і онлайн, і від нашого Хмельницького інституту післядипломної освіти. Звичайно, були майстер-класи дуже багато, і від міського управління освіти, і шкільного методооб'єднання організувало дуже багато майстер-класів, різних засідань. Звичайно, готувалися всі, ціле літо готувалися, і батьки, і учні, і ми особливо. У перший день нового навчального року ліцеїстам влаштували справжнє свято. Для них, а також для більш як 33 тисяч учнів хмельницьких шкіл, сьогодні пролунав перший дзвоник. Навчальний рік розпочався. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.